Найтепліші шкарпетки від бабусь та найкрасивіші прикраси від дідусів. У Непалі заснували соціальне підприємство і працювати туди беруть лише пенсіонерів. Більше про підробіток для літніх людей розкаже Вікторія Парфенюк. Теплі шкарпетки від бабусі або ж срібний браслет від дідуся. Усе це ручна робота, але виконана з великою любов'ю. У Непалі ще 2 роки тому запустили виробництво, де таку красу створюють лише ті, кому за 65. Я щаслива, я хочу працювати. Робота дуже хороша. Це значно краще, ніж просто залишатися без діла. Кажуть, що старші люди не мають працювати, але мені ця робота приносить лише задоволення. Я прагну цим займатися, а також заохочую інших. Лоріна, власниця підприємства, вважає, що саме старші люди здатні створювати найкращі вироби. Адже вони виросли в час, коли люди більшість речей виготовляли власноручно, а не купували у магазині. Тож саме це покоління багато не лише досвідом, а й різноманітними уміннями. Колись я теж в'язала речі та ніколи не заробляла на цьому. Просто роздавала вироби тим, хто їх потребував. Або ж дарувала до дня народження немовлятам чи тим, хто не здужає. Літні майстрині знані не лише якістю своїх виробів, а й життєвими історіями. Ми хочемо допомогти старшим людям жити щасливо, чи то завдяки їхній роботі, чи то можливості ділитися своїми історіями в наших подкастах та щоденниках, або взагалі просто виставляти свої фотографії у день народження на нашій сторінці у Фейсбук. Це приносить їм стільки радості. Зараз на соціальному підприємстві 30 працівників поважного віку, а їхні вироби продаються у 2 магазинах у долині Катманду та через інтернет. Я почуваюся дуже щасливим. Мої товари купують стільки людей, навіть на міжнародному ринку. У Непалі батьки та діти живуть разом усе своє життя. І традиційно старші люди не працюють. Та популярність виробів, створених руками літніх людей, дедалі зростає. Що стимулює й інших бабусь і дідусів пригадати свої навички та перетворити їх, якщо й не на роботу, то на цікаве хобі. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер.